На Східному фронті знову бойові втрати. Двоє українських військових загинули минулої доби. Один внаслідок обстрілу, інший підірвався на міні. Ще двоє армійців поранені. Загалом бойовики 12 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, кулеметів, БМП та гранатометів різних систем. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Вирви, пробиті стіни та залишки Донецького аеропорту попереду – це передові позиції за Авдіївкою. Нас зустрічають біля могильних каменів. Це могили хлопців, які тут загинули під час оборони, під час битви за Донецький аеропорт. Коли заходять ці розмови про розведення сторін, ну не хочеться, щоб це розведення потім перетворилось на те, що ця українська земля, за яку загинули стільки людей, от, щоб вона потім була зайнята нашими ворогами. Це наша українська земля. Поки працюємо на цих позиціях тихо, але тут було загострення. Гатили з великих калібрів. Працювала дуже важка артилерія, от 120-го калібра, міномети, так само 120-й калібр. Це вчора цілий день практично по цілій лінії фронту. Це навіть жителі міста вже замітили. Військовослужбовці розповідають, з ДАПу постійно лунають звуки важкої техніки. Техніка постійно у них гудить. Тобто за ДАПом там постійно були замечені і танки виїжджають, вони їх прогрівають. Постійно йде гул. Ну, тобто танк, є танк, його ніяк, особливо я бувший танкіст, я завжди знаю, як працює танк. МТЛБхи, БМПхи у них там постійно. Тобто наша тяжела техніка відведена за 25 кілометрів, за 30, а їхня, от вона, буквально 3 кілометри, і вони тут. На цих позиціях знаходитися небезпечно, але для військових це буденність. Всі реагують нормально, вже привикли. Міни, ну, реагують, укриття, доклади по команді, все. Проводили якийсь аналіз, откуда вони працювали. Знайшли дві точки, вони з двох точок працювали мінометами. З сторони ДАПа нового термінала танк їздив. Это сочно було, там посадочка, туди міномети працювали. Працювали зі Спартака теж, село Спартак. Загострення протистояння цього тижня забрало життя 5 українських військових. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер».